це взагалі маточна конюшня, відділення жеребців-плідників і відділення для племінних маток з вашатами, з приплодом. А племінні матки з приплодом зараз знаходяться на прогулянці, і ще поки що у нас пасовичний сезон не завершився, то вони ще у нас гуляють. Як мами з дітьми? Як мами з дітьми, так. Да. Ну, ще яслі у нас продовжуються. Ну, скоро вже припліт весь відніметься від матерів, і тоді вже будуть вони тільки таку короткочасну прогулянку виходить на вулицю. Конезавод у Трудовому. Його збудували після Другої світової. Тепер він переживає велику вітчизняну – російсько-українську. Тут живуть, пасуться, дають потомство 300 рисаків найкращих порід. Жеребці дуже достойні всі. Наприклад, ось переможець призу дербі. Це головний приз взагалі для рисаків з цих порід. В свій час, коли він випробовувався на іпподромі на Київському, він виграв цей приз дербі. Потім він став переможцем призу еліти. Це вже для більш старшого віку рисаків головний приз. Так само напроти його напівбрат по матері, тобто мати в них одна, а батьки різні. Він у нас отриманий методом штучного запліднення від американського жеребця. Теж таке в нас іноді приміняється. Він також і приз дербі виграв. Ну і після завершення таких бігових кар'єр вони поступають плідниками в кінні заводи. Тепер уже їхні діти бігають, і навіть уже їхні доньки в маточний склад поступили. Вже внуки є, правнуки. Ну, в общем, процес іде. Життя не закінчується і не зупиняється, а продовжується. Працівники конезаводу й досі не знають, чи то російські війська переплутали стайні із казармами, чи то спеціально цілили у коней, але згадують. У дні прильотів тварини так злякалися, що відмовлялися заходити у стійла. Бомбосховищ для коней, на жаль, не будують. Ну, в основному вони в нас вже адаптувалися, але коли ясно, що коли близько стаються якісь такі гучні звуки, то ясно, що вони бояться. Ну і молодняк, і дорослі коні збиваються в кучу, хочуть кудись, ну не знають куди їм діться. Вони просто так були налякані, що по кругу бігали і не хотіли заходити в конюшню. Частину поголів'я ми евакуювали на Одеський іпподром. Ну, але зараз така ситуація по всій Україні, що ви прекрасно знаєте, що вибухи і небезпечно по всій території, тому і сам процес перевезення, зв'язаний із рисками, і кудись їх вести теж небезпечно, бо ми не знаємо, де воно вдарить наступного разу. Так ж. Пані Олена каже, коні, вони як люди, тільки кращі за людей. Їхні матері плачуть за своїми лошами, коли їх розлучають, і ржуть, мечуться, худнуть. Та й діти сумують за тими, хто їх народив і вигодував. У них також свої переживання. Словом, подекуди в них більше людського, ніж в деяких людях. До коня потрібно до кожного знайти підхід. Обов'язково, так. Чого ми і з дитинства, і з самого, це тільки як відняли лошат маленьких від матерів, і от заходить людина в денник до цього маленького лошатки, сипе йому, наприклад, там овесу, кормушку, да? І балакає, і гладить потихеньку. Спочатку вони бояться, навіть коли там до них доторкнуться, вони тікають, потім поступово вже вони звикають до цього, вже і до голосу звикають. Ну, поступово приучаємо їх до спілкування з людиною, до того, щоб вони підкорялися людині. О, як би там не було друг дружбою, скажімо так, ну все рівно кінь должен відчувати, що людина, скажімо так, хазяїн, що людина, він повинен підкорятися людині. Ну, щось у них спільне є і в коня, і в людини. І характери в кожного різні, і по природі своєї, і почуття. Коні теж здатні дуже на великий спектр почуттів, так що недооцінювати їх не потрібно. І розум їхній також не потрібно недооцінювати, як і всіх тварин, в принципі. Жеребці-плідники, вони трошки, робота в них нервна. А чого він нервує? Ревнує? Да. А як ви думали? Коли приділяють увагу якомусь із сусідів, вони
вон подивіться, вони всі нервничають. Вони всі нервничають. Вони... Кожен хоче, щоб йому внимання уділили. А як? Побідився, вже задом повернувся, вже каже, ну раз так, то і я до вас так. Да? Це ось у нас він самий крупний, можна сказати, із жеребців. Представник орловської рисистої породи. Ну, давай. Ну, ти не нагній, чуєш? Ну, давай. Я... Пуск – нащадок видатного коня Уклона. У віці 23 років Уклон помер, проживши гідне, кінське і спортивне життя. Поховали його, як годиться, біля стайні, стоячи. Попоною укрили його тією, що він, ну, коли виграють традиційні призи, то вручаються попони. Наїзнику кубок вручається, а коня накривають попоною. І ми одною з тих попон, що він вигравав ті призи, накрили його. Ну, тут це в 19-му році він помер. І сам був видатний кінь, і потомство видатне. Також. Ви знаєте, кожного коня, кожного любите по-своєму, чи є улюблені? Ну, не без гріха. Звісно, є і улюблені. Люблю всіх, але є і улюблені.